новинами з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Наша команда продовжує боротьбу на інформаційному фронті. Про головне на цю годину – далі. 26-річний мешканець Нікопольщини поранений через ранковий обстріл росіянами марганця. Постраждалого доправили до лікарні і готують до операції, повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. Рашисти вдарили по приватному сектору з важкої артилерії. Зараз на місці працюють рятувальники. Вони також продовжують обстежувати території, по яких окупанти тричі вгатили в ніч проти середи. На мирні міста та села армія агресора скерувала понад 20 снарядів. Окрім марганця, поцілили по Нікополю і Червоно-Григорівській громаді. Там потрощені житлові будинки, кілька місцевих підприємств та АЗС. На щастя, вночі минулося без постраждалих. Внаслідок обстрілів у Марганці понівечено промислове підприємство, автозаправка та магазин. Також снаряди зачепили кілька будинків та господарських споруд, пару автомобілів та автобус, газогін та лінію електропередач. У Нікополі у нас пошкоджені 4 житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі. Загинули діти. У Криворізькому районі провалилися під кригу і втопилися брат та сестра селища Чабанове. Трагедія сталася ввечері вівторка, 10 січня, у Глеювацькій громаді. За попередньою інформацією, 9-річний хлопчик та 5-річна дівчинка пішли вдень з дому. Дітлахи гуляли по тонкій кризі на місцевому ставку і провалилися. Ввечері їхні тіла на відстані 70-100 метрів від берега дістали батьки. Наразі поліція встановлює всі обставини. Попередньо родина не знаходиться на обліку в соціальних службах. Шановні батьки, звертаюсь до кожного. Роз'ясніть дітям, що наразі лід тонкий і дуже небезпечно знаходитися на водойомах. Це смертельно небезпечно. Будь ласка. А в Криничанській громаді Кам'янського району у власному будинку згорів чоловік. Займання виникло всередині приміщення і вогонь розповсюдився за лічені хвилини. Наразі встановлюють дані загиблого. Водночас у Кривому Розі на пожежі постраждали четверо. Приватний будинок зайнявся десь о 3-й ночі. Полум'я швидко охопило приміщення та поширилось на дах будинку. Внаслідок пожежі постраждали 33-річна жінка та троє дітей – 4, 6 та 12 років. Їх ушпиталили з отруєнням, продуктами горіння та опіками. Наркотиків на 250 000 гривень вилучила криворізька поліція в місцевого жителя. Понад кілограм канабісу слідчі знайшли під час обшуків у квартирі 47-річного чоловіка. Встановлено, що наркотики зловмисник збував з рук в руки. У правоохоронних органах зазначають, у фігуранта вдома також виявили обладнання для вирощування марихуани, 7 тисяч доларів, 33 тисячі гривень, а також мобілки та стартовий пістолет, перероблений для стрільби травматичними набоями. Все направили на експерт. Поліція порушила кримінальне провадження. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Графіки не діють. Вимкнення можуть статися будь-якої хвилини. На Дніпропетровщині запроваджені аварійні відключення світла. Все через зростання дефіциту потужності в мережі. Про це заявили в «Укренерго». За даними оператора, на 10 годину 11 січня споживання електроенергії в державі підвищилось через суттєве зниження температури в деяких регіонах країни та відновлення роботи промислових підприємств. До областей доведені ліміти використання електрики. Але вже з 7 години у Дніпропетровській та Харківській областях норми були критично перевищені. Тож для збереження стабільної роботи та уникнення масових аварій в енергосистемі застосували аварійні відключення. Енергетики просять максимально заощаджувати або швидше повернутися до погодинних графіків. Лікарні Дніпра працюватимуть у штатному режимі навіть в умовах можливого блекауту. Про це повідомила чергова по місту заступниця директора департаменту охорони здоров'я Олександра Бодня. Під час інспекції вона відвідала один з найбільших медзакладів. Там встановили 4 генератори. Один з них передали благодійники, 3 інші придбали коштом міського бюджету. Альтернативні джерела живлення забезпечують безперебійну роботу операційних, реанімаційних, хірургічних та інших відділень лікарні. Завжди зі світлом і амбулаторії. Там облаштовано 25 генераторів.
Тут є питна вода, технічна вода, запаси їжі деякі для діточок якісь. І також хочу звернути увагу, що у разі, якщо виникне така потреба і не буде світла або віялові відключення, тож генератори зможуть забезпечити повністю увесь центр чотириповерхової будівлі, тож кожен кабінет буде зі світлом. Пацієнти і лікарі забезпечені повністю всім, ніхто не повинен переживати, так що все буде добре. Відвідала чергова по місту і пункт незламності у 93-й школі. Він обладнаний усім необхідним. Містяни можуть зігрітися, зарядити гаджети. У пункті є також аптечка, запаси питної та технічної води, кімната для матері і дитини. А «Укрзалізниця» разом зі шведським активістом-режисером Себастьяном Лінстромом запустила гуманітарний проєкт, щоб забезпечити українців свічками довготривалого горіння. Кожен бажаючий може підтримати ініціативу донатами на сайті Kickstarter. Організатори зазначають, понад 50% електричної системи України пошкоджено або зруйновано російськими окупантами, через що мільйони людей залишаються без електропостачання. Ініціатива планує забезпечити свічками 17,5 тисяч домогосподарств. І хоча проблеми зі світлом проєкт не вирішить, однак таким чином організатори хочуть привернути увагу міжнародної спільноти до ситуації в Україні. Комунальники Дніпра оновлюють зливову каналізацію на жвавій ділянці Донецького шосе. Усе, аби не підтоплювало вулиці поряд. Фахівці планують відремонтувати понад 300 дощоприймальних колодязів. Замість старих залізобетонних труб укладуть понад 100 метрів пластикових. Також від Кайдацького мосту до вулиці Березинської встановлять нові грати, які розраховані на 40 тонн навантаження. Крім ремонту, планують прочистити кілька кілометрів зливових колекторів. До оновлення дощоприймальної системи місто залучило понад 10 одиниць спецтехніки та зо 30 фахівців. Повністю замінюємо всі необхідні смотрові колодці, всі дощоприймники. Ми використовуємо цю технологію вже кілька років. Можете побачити, ми встановлюємо там опалубку, після цього ставляться антивандальні кришки. І жителі, коли ці роботи будуть закінчені, я думаю, оцінять, тобто дійсно бачать різницю. Замінити старі на нові. Вже за кілька днів в Україні стартує обмін електричних ламп прожарювання на енергозберігаючі LED-лампи. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Програма обміну спершу пройде у тестовому режимі. Прем'єр також зазначив, на першому етапі планують замінити до 500 000 ламп у 6 регіонах нашої країни. А за 2 тижні проєкт запустять по всій території України. Енергетики кажуть, одна світлодіодна лампа в 7 разів економніша, аніж лампа розжарювання. Подати заявку на нові лампи українці зможуть у застосунку «Дія». У першій партії в Україну з-за кордону надійде 15 мільйонів ламп. Кожен зможе подати заявку через «Дію», а потім отримати 5 нових ламп у найближчому відділенні «Укрпошти». Увесь процес буде максимально простим і швидким. Дякую партнерам за підтримку, зокрема Єврокомісії, яка закуповує для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додає ще 5 мільйонів. Українцям від канадця. Українським біженцям житель Канади і нащадок українських емігрантів Біл Романюк роздає гроші та буклети. Робить це, аби українці за кордоном могли відчути себе бажаними гостями у новому домі. У невеличкому довіднику розповідається про середню вартість борошна, бензина. Наводиться типова вартість життя в Канаді, пояснюється податкова система. У кожному буклеті 188 канадських доларів та 40 центів. З квітня Біл Романюк розповсюдив вже 110 путівників по Канаді на загальну суму майже 20 тисяч доларів. Продовжує підтримувати Україну і Великобританія. Зокрема, одна з найбільших креативних агенцій королівства «Пабло» створила рекламну кампанію для гуманітарної платформи «United24». Ці рекламники співпрацюють з всесвітньо відомими брендами спортивного одягу, автомобільними концернами та продуктовими корпораціями. Для «United24» співробітники компанії зробили туристичні постери у ретро-стилі, які запрошують до України. На них зображені історичні будівлі, туристичні місця, зруйновані російськими окупантами. За допомогою QR-коду на постерах можна зробити внесок на відбудову нашої країни. Нагадаємо, з початку травня і до кінця грудня 2022 року на платформі загалом зібрали понад 250 мільйонів доларів. Не перемикайте відкрити, одразу після випуску новин дивіться прогноз погоди. На цьому я з вами прощаюся, віримо в Україну і в нашу перемогу. Побачимось.